ось ми залишили все і пішли за тобою. Дорогий отче ректоре, отче Владиславе, канцлере, дорогі священники, отче Яне, настоятелю і декане, вихователі, отці духовні, директори, нас тут не багато, але кожен з нас має якусь відповідальність доручену і кожен за собою представляє теж якусь інституцію. Дорогі сестри, кохані семінаристи, сьогоднішня ця подія, в якій ми зараз беремо участь, видавалася би таким звичайним явищем, коли на дорозі нашого покликання, на дорозі нашої формації, один з вас, Віктор, отримає дар бути лектором, і п'ятеро з вас, Антон, Олександр, трохи потурбований, але є, Петро, Казимир і Назар отримають цю ласку бути близько Вівтаря, тобто безпосередньо дотикати Господа, так, в такому навіть значенню, не тільки духовному, але теж і фізичному. Для нас тут всіх священників присутніх це є теж такий дар чи імпульс сьогодні, тому що це нам нагадує про наше покликання, яке ми маємо, яким живемо, яким також служимо як священники, що ми безпосередньо є тими, які доторкаються Слова, які живуть Словом, які стають знаряддям, через яке Бог проголошує це Слово. І ми є тими, не знаю, як правильно сказати українською мовою, шафажами, господарями, служителями, тими, які є тими, які служителями таїнств. Дорогі семінаристи, Бог сьогодні перед вами відкриває цю можливість, щоб війти в Його присутність, таку особливу. Це не є тільки якийсь там етап на формації. Тільки ця подія сьогодні, вона дотикає насамперед ваших сердець. Через те, що один з вас буде лектором, тобто він так само разом з цією послугою отримує дар жити Словом, похилятися, як кажуть отці церкви, над Словом, дати себе, знаєте, під вплив Слова. Що з цього виникає? Тобто Віктор від сьогодні буде настільки під впливом Слова Божого, що це Слово буде його навертати. А якщо буде його навертати, то через нього також і це буде впливати на вас всіх, на цілу спільноту семінарійну. Бо Слово воно діє, воно як зерно, яке дотикає, яке падає в землю і приносить свій плід. Це є дуже важливе, щоб сьогодні дозволити Богові діяти, щоб забути про свої якісь там власні амбіції, так як сьогодні в Євангелії ми чуємо устами Петра, промовляють всі апостоли, бо не всі мали десь там в серці, знаєте, якийсь такий неспокій. От ми покинули все, пішли за тобою. Знаєте, це не тільки так, якби Ісус, Петро каже до Ісуса, що ось ми покинули, тільки він так трохи хитро очікує, ми покинули, і що тепер, що ми за це будемо мати? І власне це сьогодні і відбувається в вашому житті. Бог обдарує вас тими дарами, які важко оцінити в наших таких, може, матеріальних, до яких ми звикли, розмірах. Але цей дар, він є неоцінений, він є безцінний, тому що це дар жити Словом Божим. Це життя Словом, воно неймовірне. Тому що, коли людина, як каже святий Августин, живе Словом, вона сіяє. Знаю світські особи, які кожного дня читають Святе Письмо. І знаєте, що цікаво? Що ці особи мають в собі дуже багато такої радості і світла. Вони мають в собі таке натуральне якби прагнення жити. Вони самі живуть, а ще й іншим дають надію на це життя. Навіть не дивлячись на всі трудності, які дотикають, яких сьогодні є чимало. Дорогі наші кандидати в аколіти, ви сьогодні отримуєте ще один дар, крім
лекторату, який вже носити в своєму серці, Бог сьогодні, так як вже сказав, дозволяє вам бути дуже близько Нього. Цей дар особливо в наш час є для вас дуже цінним. Сьогодні ми можемо побачити з практики, що там, де є дуже великий культ Євхаристії, там є життя. Там, де є культ і адорація пресвятих дарів, де звершується Євхаристія з цілою свідомістю, де люди переживають Євхаристію, там є живі парафії. Недавно, будучи в Німеччині на зустрічі з нашими добродіями, які нам допомагають відбудовувати церкву тут в Україні, на цій зустрічі також був і запрошений кардинал Мюллер. Людина, яка живе словом, яка кохає церкву. І один з журналістів, як люблять журналісти, так зненацька хотів його так якби трошечки підловити. І каже до нього: «Ваша еміненція, ваше рішення, коли ви би стали папою, перше рішення, яке ви вважаєте, що змінить обличчя церкви, допоможе церкві вийти з кризи сьогодні?» Кардинал так тільки на мить задумався і піднімає голову, і видно було в його очах цей блиск, і каже: «Я не дозволю продати ні одну церкву. Я зроблю все, щоб всі наші церкви і монастирі були живими, щоб в них був культ Євхаристії». Мої дорогі, для нас сьогодні це насправді дуже важливий час, щоб ми самі мали цей культ Євхаристії, щоб ви самі, як аколіти, зараз, особливо на етапі вашої формації, мали час і бажання бути тут, біля Ісуса. Не тільки тоді, коли є це передбачене по програмі семінарійній, тільки в будь-який момент, коли вам важко, коли маєте сумніви, коли стоїте на роздоріжжі, коли переживаєте кризи, не шукайте відповідей десь там, в когось. Тут є основне місце, в якому розпізнається, в якому розізнається, як далі робити, що робити, як жити. Власне тут, перед Ісусом, присутнім в Євхаристії. Хочу, щоб ви від сьогодні защепили в своєму серці ту неймовірну любов, таку, знаєте, закоханість, яка ніколи не проминає. Власне, до Ісуса Євхаристійного. Особливо зараз, знаєте, коли видно, як священник відправляє Євхаристію, і видно, що він цю Євхаристію переживає, також і люди її переживають. Вони відчувають, що він вірує в те, що він робить. Коли люди бачать, що в парафії є адорація, є культ пресвятих дарів, живого Ісуса в пресвятих дарах, там є життя. Та відчувається, що це життя, воно лине. Я, може, минулому році це говорив тут, наскільки пам'ятаю, але згадаю ще раз. Мене колись навчив такий протестант на всході України, який вів прекрасну школу біблійну, багато молоді. Я тоді мав маленьку парафію там, не знаю, чи нас там було 30 чоловік. Я прийшов, знаєте, ходжу з таким відкритим ротом, захоплююсь. І кажу до нього: «Сергій, ти, ну, супер пастир, маєш багато молоді, прекрасно дієш». А він так каже: «Так, Едвард, все добре, в нас чудово, в нас супер організація, але в нас немає одного – Євхаристії». І він дуже часто приходив до нас, до каплиці, і просив мене, щоб я йому виставив при світі дари, або відкрив табернакулю на годину, я його залишав. Він просто молився, стояв на колінах і молився. Протестантський пастир. Він знав, що таке Євхаристія. Він каже: «У нас все є, але в нас немає таїнства Євхаристії». Ми це маємо. Ми є тими служителями цих таїнств. Правда така, що ми дуже часто цим нехтуємо. Про це забуваємо. Це не цінуємо. І це є основна причина, чому потім починаються кризи, відходження, чи навіть таке життя наше дуже поверхневе. Тому, дорогі мої, поки ви є на цьому етапі формації, Бог дає вам цю благодать розпізнання, відкривання, зглиблювання свого покликання. Все цінне, знання,
всі весь досвід, який ви тут здобуваєте, але найцінніше серце вашого покликання – це твоя зустріч з живим Ісусом в Євхаристії. Це найцінніше. Це єдине, що ніхто тобі не передасть, якщо ти сам тут не будеш присутній перед ним. Тому й дякуйте сьогодні Богові за цей дар покликання, що це не ви його вибрали, як говорить нам Євангеліє від Йоанна, але він вас вибрав. І він вам дає цю благодать, цей неймовірний дар, якому ви самі будете неймовірно збагачені. Тобто так, як сьогоднішній Євангеліє говорить про ці скарби, які важко навіть перечислити, але якими ви також будете спроможні під дією Святого Духа також збагачувати тих всіх людей, які прагнуть, які є голодні живого Бога. Нехай так здійсниться в житті кожного з